Про події війни говорить Стратко. Ситуація на фронті залишається напруженою. Противник, використовуючи свою перевагу в живій силі та техніці, безупинно атакує наші позиції. Українські захисники стійко стримують натиск окупантів і завдають ворогу максимальних втрат. Протягом минулої доби зафіксовано 210 бойових зіткнень, повідомили в Генеральному штабі Збройних сил України. Авіація, ракетні війська і артилерія Сил оборони уразили 20 районів зосередження особового складу, озброєння та військової техніки і іншу важливу ціль противника. На Покровському напрямку підрозділи Сил оборони України зупинили 50 атак російських окупантів. В районах населених пунктів Суха Балка, Промінь, Сухий Яр, Новоторецьке, Михайлівка, Лисівка, Селідове. Найбільша концентрація ворожих атак була поблизу Променя та Селідового. На Курахівському напрямку Сили оборони України відбили 47 атак. Найактивніше окупанти намагались просунутись вперед поблизу Катеринівки, Антонівки та Георгіївки. Окрім цього, ворог атакував поблизу Ізмайлівки, Новодмитрівки, Курахового, Гірника, Костянтинівки, Зоряного, Гострого та Водяного. Загалом минулої доби втрати російських загарбників склали 1530 осіб. Також українські воїни знешкодили 13 танків, 51 бойову броньовану машину, 23 артилерійські системи. Тим часом у ніч на 18 жовтня противник атакував Україну ударними БПЛА типу «Шахет» та дронами невстановленого типу. Станом на ранок радіотехнічними військами повітряних сил виявлено та здійснено супровід 135 ворожих безпілотників. В результаті протиповітряного бою було збито 80 ворожих БПЛА в 14 областях України. 44 російські безпілотники локаційно втрачено, 2 полетіли в Білорусь. Підрозділи армії США, дислоковані в Європі, активно використовують український бойовий досвід для покращення власної боєздатності. Про це заявив командувач армії США в Європі та Африці генерал Деріл Вільямс під час засідання Асоціації армії США. Він зазначив, що окремі підрозділи активно вивчають поточні операції в Україні, дані яких допомагають адаптувати тактику та стратегію армії США до сьогодення. За його словами, важливим аспектом навчання є так звана стратегія Transformation in Contact, яка передбачає швидке оснащення підрозділів новими технологіями. Як пише профільне оборонне видання Defense One, журналісти якого поспілкувалися під час цього засідання з американськими військовими різних рівнів, можна назвати 4 ключові висновки, які вони винесли з російсько-української війни. Перший – важливість створення нової стратегії оснащення, включаючи дрони, системи зв'язку та РЕП. Далі – необхідність використання безпілотних систем в інтеграції з артилерією та мінометами. Ще один урок полягає у скороченні розмірів командних пунктів та впровадження нового програмного забезпечення. І наостанок – важливим є створення захищеної інфраструктури для зберігання та обслуговування техніки. Найближчим часом Норвегія передасть повітряним силам Збройних сил України 6 винищувачів F-16. Про це розповів міністр оборони України Рустем Умєров після зустрічі з міністром оборони Норвегії Бьорном Арільдом Грамом. Обговорили поточну ситуацію на фронті та наші потреби, зокрема у далекобійній зброї. Досягли конкретних домовленостей щодо зміцнення нашої протиповітряної оборони, окремий фокус – авіаційна складова. Зокрема, посилення наших спроможностей винищувачами F-16. Норвегія продовжить підтримку і надасть Україні 6 літаків найближчим часом, повідомив міністр оборони України. Під час перемовин Рустем Умєров запросив Норвегію долучитися до данської моделі прямого фінансування українських оборонних підприємств та запропонував Норвегії взяти шефство над однією з бригад Збройних сил України за зразком Франції, яке включає тренування військових та комплектування, зокрема, технікою. Армія оборони Ізраїлю та Ізраїльська служба безпеки заявили про ліквідацію лідера угруповання Хамас Яхі Сінвара. У спільній заяві вони повідомили, що бійці 828-ї бригади Цагал знищили 3 терористів, і один з них був ідентифікований як Сінвар. Бійці Цагалу натрапили на нього майже випадково під час патрулювання у місті Рафах. Військові побачили 3 підозрілих людей, які перебігали від дому до дому. По ним відкрили вогонь, в результаті чого один з чоловіків був поранений.
поранений, але зміг сховатися у зруйнованій будівлі. Не ризикуючи, військові направили туди розвідувальний дрон і побачили, що серед уламків сидить невідомий. Той, помітивши безпілотник, спробував збити його палкою. Вирішивши, що заходити до будівлі надто небезпечно, бійці 828-ї бригади запросили танковий вогонь, після чого у будівлю влучили два 120-мм снаряди. Вбитим був Яхія Сінвар, людина, яка була на різних посадах в Хамас з 80-х років минулого століття. Саме він створив в ньому підрозділ внутрішньої безпеки і особисто вбивав палестинців, яких підозрював у співпраці з Ізраїлем. Після ліквідації Ісмаїла Ханії два місяці тому Сінвар був обраний очільником Хамас. Президент Ізраїлю Іцхак Герцог висловив подяку військовим і службам безпеки за знищення заклятого терориста Яхії Сінвара. Сінвар, організатор смертоносної атаки 7 жовтня, несе відповідальність за жахливі терористичні акти проти ізраїльських цивільних осіб, громадян інших країн і вбивства тисяч невинних людей, заявив Герцог. Президент США Джо Байден спеціально зателефонував прем'єр-міністру Ізраїлю Бен'яміну Нетаньяху і під час розмови заявив, що після ліквідації лідера Хамас настав час рухатися далі і закінчити війну в Газі, повідомляє видання Axios. Переможемо! Програма створена Головним управлінням комунікацій Збройних сил України.